Щоб ви отримували від
Боже, хочете, щоб ви оправдали надію своїх батьків, насамперед, які у вас, скажімо, вклали своє життя. І також використовували, щоб ви дали цих доповідачів, які вкладали також долю свого серця, своєї душі, щоб вирости з тими вас, які ви є. Також я вважаю вам всього найкращого і щастя вам, любимо. Thank you.
Через
результати, які добила ця група, вони втішні. Про це свідчать сьогоднішні іспит, які склали студенти. Із 18 студентів 10 закінчили на відмінку, решта на добре. Це перший випадок в житті коледжу, коли група підійшла до державного іспиту з таким результатом. Звичайно, це дуже правильно. По-друге, мене ще в моїй практиці, педагогічній практиці, не було такої групи, ну, яка б дійсно от так підтримала мене і розуміла мене. І, мабуть, ну, якщо говорити, чиї це здобутки, то це здобутки і самих. Тому що, якби не вони, не було б результатів. І я думаю, що здобутки викладачів, які з ними працювали. Якби вони не хотіли, ми б їх не заставили. Значить, вони повірили своїх наставників і добилися таких прекрасних результатів. Життя колективу. Але хотів би відзначити старосту групи Сергія Яника Павла, який дійсно був безмірним старостою, так? І, звичайно, мабуть, його найбільша заслуга в голосуванні групи. Ну і сьогодні слід відзначити і наших дівчат. Їх у нас на бакалавраті двоє. Це Надя Рубік і Барабаш Мирослав. Це дівчата, вони були живцем для хлопців, не тільки групи, я не вчитую, вони себе зарекомендували з дуже хорошої сторони, і що стосується поведінки і навчання. Я дуже радий для них. Мабуть, їх вже прекрасне майбутнє, я цього бажаю. Ну і ще хотілося сказати, що групу готували не тільки я. Я хотів би згадати і першого наставника цієї групи, це Пошковський Володимир Михайлович Степанович, так, який пішов на заслужений відпочинок, так, він їх вів до другого курсу. Потім групу вів я. Ну і оскільки ця група вже не повністю моя, а група збірна, яка була відібрана з двох груп, ну Костяк залишився ЛГ-42, це ЛГ-46, і, звичайно, я не можу сказати добрих слів і про наставника 46-ї групи, це Кульчу Микола Михайловича. Я думаю, що вони це розуміють, студенти, і вони це приймають теж правильно, тому що з групи ЛГ-46 до мене попали прекрасні хлопці, прекрасні студенти, які сьогодні дійсно підтверджуються своїми знаннями, які посилили, значить, комісія на державному екзамені. Ну, звичайно, це теж такі надзвичайні події. Якщо раніше цього не було, то в нас це сталося перше. Я теж їх дуже радий до них і бажаю їм щастя і процвітання, цього найкращого. Ну, а так, звичайно, від себе особисто, я хотів би побажати своїм випускникам цієї групи удачі в першу чергу, тому що їм ще предстоїть дати іспити інших вищих закладах, вищого рівня акредитації, куди вони всі поїдуть. Ну і хотів би, щоб вони ніколи не забували цього прекрасного закладу, де тут були створені чудові умови для їх навчання і відпочинку. Не забували нас, викладачів, і завжди приїжджали до нас, коли, якщо це є потреба, будь ласка, приїжджайте, ми завжди будемо раді з вами спілкуватися, тому що спілкування збагачує людей і вчить чогось нового, чого ми раніше не знали, людей поспілкуються і вже щось почуєш нове. Ну що, щасливо вам дороги, щастя, здоров'я і вашим батькам, і вашим сім'ям,
і майбутні сім'ї. Нехай вам щастить і Бог вам допомагає в цьому. Від імені батьків слово має мати Павла Сергійовича Власенка. Я дякую вам всім батькам, які дали мені таку можливість щиро подякувати цьому навчальному закладу за отих наших красивих дітей, які стоять сьогодні. Спасибі вам за те, що ви їх вчили, за те, що ви їх виховували. Спасибі вам за те, що ви їх терпіли, що ви їх пробачали, що ви довели їх за 5 років до ось таких красивих, здорових хлопців і дівчат. Вчити дітей – це завжди складно, а вчити хлопців – це взагалі титанічна праця. Я пам'ятаю, як ми їх віддали вам після 9 класу. Боже ж мій милий, ми їх вчили з дорослого. Вони всі маленькі, всі худенькі. Я пам'ятаю, як я залишила хлопця, я навіть всю дорогу плакала. Чоловік казав, розвертається, забере його додому і почне бачити дітей. Дай дійсно, ми їх віддавали дітьми. І сьогодні я мама. Я хочу сказати, що я перед собою бачу дорослих людей. Тут, як сказав, один тато, та вони в часі армії служили. От. Значить, це все, оце, що вони сьогодні такі, повірте, це ваша заслуга. Я ще хочу подякувати адміністрації за ті умови, які були створені для їхнього навчання, для їхнього виховання, для їхнього всестороннього розвитку. Музичне вітання для вас, випускники, для всіх присутніх у залі. Звучить у виконанні студента другого курсу Лисенка Стіви. Можливо, навіть місцевого знання, що сьогодні до свята.